Є тварина, хутро якої настільки густе, що в ньому не можуть жити блохи, яка може вистрибнути на висоту шафи з місця, купається у пилюці, спить догори лапами і може вислизнути з зубів хижака, залишивши йому лише клапоть шерсті. При цьому виглядає вона як м'яка іграшка. Шиншила – одна з найдивніших тварин. І чим більше про неї дізнаєшся, тим більше вона здається якоюсь нереальною істотою. Деякі факти про них звучать настільки дивно, що здається, ніби це вигадка. І зараз ти у цьому переконаєшся. Найгустіша шерсть у світі. Шерсть шиншили вважається однією з найгустіших серед усіх наземних тварин. І коли вперше береш шиншилу на руки, здається, що торкаєшся не хутра, а густої, теплої хмари. Бо пальці буквально провалюються у шерсть, і шкіра майже не відчуває цього. Секрет у тому, що з однієї волосяної цибулини у неї росте одразу багато тонких волосин. Тому шерсть утворює дуже щільний шар, який утримує тепло і захищає від холоду у горах. У такій шерсті майже не можуть жити паразити, бо вони просто не можуть рухатися між волосинами. Саме через цю шерсть шиншил колись масово знищували, бо хутро вважалося дуже дорогим і престижним. На одну шубу потрібно було дуже багато тварин, тому їх відловлювали тисячами. І в якийсь момент шиншили стали рідкісними навіть у своїх рідних горах. Більшість шиншил у світі зараз це нащадки дуже маленької групи тварин, яких свого часу вивезли і почали розводити люди. І коли тримаєш шиншилу на руках, важко повірити, що через цю маленьку пухнасту істоту колись будували цілу хутряну індустрію. Шиншила може вислизнути з зубів хижака. У шиншили є дуже незвичайна здатність, яка рятує її життя. Тому що якщо хижак хапає її за шерсть, вона може різко вирватися і залишити у зубах цілий жмут хутра. А сама в цей момент уже вистрибує і тікає. Це виглядає так, ніби шерсть просто від'єдналася від тіла, і після цього на місці може залишитися лиса пляма, яка з часом заростає новою шерстю. У дикій природі така здатність часто вирішує, виживе тварина чи ні. Тому що хижак на секунду губиться, і цієї секунди вистачає, щоб шиншила зникла серед каміння. Їхня стратегія виживання побудована на швидкості, реакції і можливості різко змінювати напрямок руху. Вони дуже швидко бігають по камінню, стрибають по виступах і можуть залазити у вузькі щілини, куди більші хижаки не пролізуть. Коли дивишся відео з дикої природи, стає зрозуміло, що вони більше схожі на маленьких гірських паркурщиків, ніж на домашніх пухнастих тварин. І тоді починаєш зовсім по-іншому сприймати шиншил. І якщо вам подобаються такі цікавинки і ви іноді дивитесь канал за вечерею в транспорті або перед сном, можете уявити, що один донат на Монобанку – це як купити автору каву. Але замість кави з'являється нове відео. Окремо хочу подякувати всім, хто вже підтримує канал. На цей раз це Людмила Горностаєва та 2 анонімних котусика. Вдячна й тим, хто паралельно донатить ЗСУ. Тому що завдяки нашим військовим у нас взагалі є можливість знімати, дивитися відео, працювати і жити звичайне життя. Тому, якщо є можливість, не забувайте донатити не тільки автору, а в першу чергу нашим військовим. Тому що це реально зберігає життя і наближає той момент, коли всі будуть жити спокійніше. Вони купаються у пилюці. Шерсть шиншил настільки густа, що якщо вона намокне, вода дуже довго буде випаровуватися. І це може призвести до проблем зі шкірою. Тому в природі шиншили чистять шерсть зовсім по-іншому. Вони знаходять дрібний пил або вулканічний пісок, падають у нього, починають крутитися, перевертатися, зариватися і буквально втирати пил у шерсть. Пил вбирає жир і бруд, після чого шиншила просто витрушує його з шерсті. І вона знову стає чистою і пухнастою. Коли домашнім шиншилам ставлять ванночку з піском, вони часто настільки радіють, що одразу туди стрибають і починають крутитися з такою швидкістю, що пісок розлітається навколо. Це виглядає дуже смішно, але для них це дуже важлива процедура. У природі без таких пилових ванн шерсть швидко б забруднилася і втратила свої властивості. Тому можна сказати, що пил для шиншили – це як душ для людини.
І це одна з найвідоміших, але все одно дуже дивних особливостей цих тварин. Колись вони майже зникли через моду. Історія шиншил – це історія про те, як маленька тварина мало не зникла через людську моду. Їхня шерсть вважалася настільки цінною і м'якою, що хутро шиншили ставало символом розкоші, і заможні люди хотіли мати шуби саме з цього хутра. Мисливці почали масово відловлювати шиншил у горах Південної Америки. І через те, що ці тварини живуть колоніями і повільно розмножуються, популяція почала різко зменшуватися. Полювання було настільки активним, що в деяких регіонах шиншили повністю зникли. У якийсь момент їх стало настільки мало, що знайти їх у природі було дуже складно. Саме тоді почали розводити шиншил у неволі, щоб зберегти вид. Вважається, що більшість домашніх шиншил у світі походять лише від кількох тварин, яких свого часу змогли вивезти з гір. Фактично, сучасні шиншили були врятовані в останній момент. І тепер важко уявити, що ця популярна домашня тварина колись була майже зниклою. У них дуже дивний сон. Шиншили сплять так, що люди, які бачать це вперше, часто думають, що з твариною щось сталося. Вони можуть заснути сидячи, притулившись до стінки, можуть згорнутися клубком і сховати голову, можуть лежати на боці, витягнувши лапи, і виглядати абсолютно нерухомими. Іноді шиншила може спати на спині догори лапами, і виглядає це так, ніби вона знепритомніла. У такому положенні вони можуть лежати дуже довго і навіть не реагувати на шум. Це означає, що тварина почувається в повній безпеці і дуже глибоко спить. У природі вони сплять у норах або між камінням, де їх складно дістати хижакам. Вони можуть спати багато разів протягом дня невеликими періодами. Найактивнішими вони стають увечері та вночі. Домашні шиншили часто підлаштовуються під режим господаря, але їх природна активність все одно залишається нічною. І тому власники шиншил часто чують, як вночі хтось стрибає, бігає і гризе щось у клітці. Вони можуть видавати дуже багато звуків. Багато людей думають, що шиншили тихі і майже не видають звуків, але насправді у них досить великий набір звуків для спілкування. Вони можуть тихо пискати, коли їм цікаво, або вони спілкуються з іншою шиншилою. Можуть різко пискнути, якщо їх щось налякало. Можуть бурчати, коли їм щось не подобається. Іноді вони видають звук, схожий на гавкіт, коли попереджають про небезпеку. Маленькі шиншили можуть тихенько попискувати, коли шукають маму. Самки можуть видавати звуки, коли захищають свою територію. Деякі звуки люди навіть не одразу можуть розпізнати, бо вони дуже тихі. Якщо довго жити з шиншилою, можна почати розуміти її настрій по звуках. Це робить їх поведінку більш цікавою, тому що здається, що тварина намагається щось сказати. У них постійно ростуть зуби. У шиншил, як і у багатьох гризунів, зуби ростуть усе життя. І це означає, що вони постійно повинні щось гризти, щоб сточувати зуби. У природі вони гризуть гілки, коріння рослин, тверду траву і навіть кору дерев. Якщо зуби не сточуються, вони можуть вирости занадто довгими і почати заважати їсти. Через це у шиншил можуть початися серйозні проблеми зі здоров'ям. Саме тому домашнім шиншилам обов'язково дають дерев'яні палички, сіно і спеціальні камені для сточування зубів. Вони можуть гризти клітку, полиці, будиночки і все, до чого дотягнуться. Іноді здається, що вони перевіряють на міцність абсолютно всі предмети навколо. Це нормальна поведінка для них. Їхні зуби дуже міцні і ростуть досить швидко. Тому гризти для шиншил – це не просто розвага, а необхідність. Вони дуже довго живуть. Для такої маленької тварини шиншили живуть дуже довго, і це дивує багатьох людей. У середньому шиншила може жити 15-20 років, а іноді навіть довше. Це означає, що шиншила – це тварина на дуже довгий час. Деякі люди заводять шиншилу ще підлітками, а тварина живе з ними майже до дорослого життя. Така тривалість життя пов'язана з їх повільним обміном речовин і способом життя. У природі вони не поспішають, багато відпочивають і економлять енергію. Вони не постійно бігають, як деякі інші гризуни. Їхній організм працює досить повільно і стабільно. Через це вони старіють повільніше, ніж багато інших дрібних тварин.
Але довге життя означає, що за ними потрібно довго доглядати і відповідально ставитися до утримання. У них дуже сильні задні лапи. Якщо подивитися на шиншилу, можна помітити, що задні лапи у неї значно більші і сильніші за передні. Передні лапи вони використовують як руки, можуть тримати їжу, підносити її до рота і навіть перевертати предмети. А задні лапи працюють як потужні пружини для стрибків. Саме завдяки їм шиншили можуть вистрибувати дуже високо і далеко. Вони можуть різко відштовхнутися і змінити напрямок руху. У природі це допомагає їм пересуватися по скелях і тікати від хижаків. Коли шиншила налякана, вона може зробити дуже різкий стрибок у будь-який бік. У домашніх умовах вони теж постійно користуються задніми лапами для стрибків по полицях. Іноді вони навіть можуть відштовхнутися від стіни і полетіти в інший бік. Це виглядає дуже несподівано для такої маленької тварини. Шиншила може померти від перегріву. Шиншили дуже погано переносять спеку, і висока температура для них може бути смертельно небезпечною. У природі вони живуть у горах, де досить прохолодний клімат, особливо вночі. Їхня густа шерсть добре зберігає тепло, але через це їм важко охолоджуватися. Вони майже не пітніють і не можуть ефективно охолоджувати тіло. Температура вище приблизно 26-27 градусів може бути небезпечною для шиншили. Якщо стає занадто спекотно, тварина може отримати тепловий удар. Тому власники шиншил часто використовують кондиціонери або охолоджуючі камені. У спеку шиншили стають млявими, багато лежать і менше рухаються. Це пов'язано з тим, що вони намагаються не перегрітися. Для них прохолода набагато комфортніша, ніж тепло. У них дуже дивна поведінка під час радості. Коли шиншила дуже рада або збуджена, її поведінка виглядає дуже дивно і кумедно. Вона починає різко бігати, стрибати, розвертатися в повітрі і змінювати напрямок руху кожну секунду. Іноді вона підстрибує на місці, потім різко біжить в інший бік. Потім знову стрибає. Збоку це виглядає хаотично, але насправді це нормальна поведінка. Люди називають це попкорнінг, тому що шиншила в цей момент схожа на попкорн, який підстрибує на сковорідці. Так вони показують гарний настрій і велику кількість енергії. Особливо часто так поводяться молоді шиншили. Вони можуть бігати так кілька хвилин, а потім різко лягти відпочивати. Це виглядає дуже смішно і несподівано. І це одна з причин, чому за шиншилами цікаво спостерігати. Шиншила – це тварина, яка виглядає дуже просто, але має дуже незвичайну історію. Дивні звички, неймовірну шерсть і спосіб життя, який сформувався високо в горах, серед каміння і холодних ночей. Чим більше дізнаєшся про них, тим більше розумієш, що це одна з найдивніших домашніх тварин, які взагалі стали популярними серед людей. Напишіть в коментарях відповідь на цікаве питання. Яка тварина виглядає так само милою, але насправді має дуже дивні або навіть страшні особливості? Підписуйтесь на канал та ставте вподобайки. Вам не складно, а для мене це буст каналу на просторах YouTube. Тут ще буде багато цікавинок, які набагато дивніші, ніж здається на перший погляд. Дивіться інші відео на каналі, бережіть себе та природу, допомагайте братам нашим меншим і волонтерам, які опікуються тваринками. Слава Україні та її героям!